Привітання морпіхів до Дня морської піхоти та наслідки від дерев-алергенів у Миколаєві. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні, напередодні Дня морської піхоти України, який відзначають 23 травня, привітання приймали морпіхи бригад морської піхоти, що базуються у Миколаєві. Станіслав Бузун навчався в Харківській академії повітряних сил. У 2018-му пішов служити до військової частини А-2802, що на Миколаївщині. Хлопець каже, хоче відчути справжній ризик, тому брав такі війська. Неділю тому я походив смугу перешкод, і завтра я буду вже отримувати берет морського піхотинця. Це для мене дуже велика честь і дуже такий великий крок був. Сьогодні Станіслав Бузун разом з товаришами по службі та командирами бригади покладають квіти до пам'ятника героям-ольшанцям. У 1944 році загін морських десантників Ольшанського звільняв Миколаїв. Напередодні свята вшановуємо військовослужбовців, які загинули. Сьогодні ми поклали квіти до пам'ятника ольшанцям, які є, скажімо, для нас прикладом мужності, героїзму, тому, щоб відстоювати, боротися за свою країну, відстоювати свої права, свободи і свою незалежність. А після морських піхотинців вітали зі сцени Миколаївського художнього російського драматичного театру. Тут бійців нагороджували грамотами та подяками, виступали і музиканти 36-ї окремої бригади. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні діяла змішана система виборів. Одну половину парламенту обирали за партійними списками, другу – мажоритарних округах. Тепер президент пропонує запровадити пропорційну систему голосування із закритими списками. Виборці голосуватимуть не за окремих кандидатів від політичної сили, а за партію загалом. Зможуть підтримати чи не підтримати весь список кандидатів від політсили. У виборчому бюлетені буде зазначено тільки назви партії та кілька кандидатів за партійним списком. Перелік формують на партійному з'їзді. Виборці не впливають на порядок кандидатів у цьому списку. Якщо партія долає відсотковий бар'єр 3%, вона потрапляє в парламент. Кількість місць визначатиметься пропорційно до набраних голосів. Нагадаємо, така система працювала в Україні на парламентських чергових виборах 2006 та позачергових 2007 років. Її скасували з ініціативи екс-президента Віктора Януковича. Тоді запровадили змішану виборчу систему. У травні в Миколаєві цвітуть тополі та опадає платан. Що роблять комунальні служби, щоб прибрати пух з вулиць міста та як самим захистити себе від проявів алергії на цвітіння дерев-алергенів – далі у матеріалі. Ксенія Щиголь живе на вулиці Московській, що в центральному районі міста. Говорить, кожен травень страждає від алергії на платан та пух тополів. В цьому році реакція проявилась на очах. Це сталося в обід. Я якось сама була шокована, в мене почалася така як печія, було тяжко дивитися, воно як поколювало, трохи погіршився зір, а я сама ходжу в лінзах, думала, щось може з лінзами, там, чи вона десь якось загнулась, і коли я вже побачила себе в дзеркало, а воно знизу із одного на одному оці, на другому оці, такі прямо як бульбашки, і вони стирчать. Я дуже злякалась. В цьому році у жінки, крім алергічної реакції, з'явилися ускладнення. З'явилися кісти на очах, це доброякісні новоутворення, де в котрих набирається рідина. І потрібне серйозне лікування, це лікування краплями в очі, в яких
содержатся кортикостероиды та антибиотики, а також я приймаю ліки проти алергії. Алерголог Анна Моначин радить уникати контакту з алергенами. Якщо це неможливо, робити наступне. І якщо ви знаходились в контакті з цією рослиною, то треба після контакту зняти той одяг, який був на вас, тому що на цьому одязі знаходиться пильця цієї рослини, промити слизові оболонки ока, носа, рота, для того, щоб змити цей алерген, прийняти душ, випити антигістамінний препарат. І якщо прояви алергії не уходять, треба йти до лікаря. Анна Моначин говорить, кількість людей, що скаржаться на алергію, з кожним роком збільшується. У 2018-му відносно попереднього року відсоток алергіків серед дітей зріс на 2, серед дорослих – не менше. Речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева говорить, близько 50% дерев у місті – це платани та тополі. Замінити їх неможливо. Одночасно знести всі дерева – це залишити місто з екологічною катастрофою. Майже на грані екологічної катастрофи, бо по кількості кисеню, який вони виділяють і затримують шкідливі викиди від автомобілів, вони, мабуть, займають одне з перших місць. До того ж, період такого цвітіння – це тиждень-два, не більше. І заради цього зносити таку кількість зелених насаджень поки немає сенсу. На керівників адміністрації районів міста покладено функцію контролю. В Миколаєві вологих прибирань в період цвітіння дерев алергенів має бути більше, говорить речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева. Вологе прибирання і поливання газонів є одним із найбільш ефективних способів позбутися негативних впливів. Ксенія Щиголь живе у центральному районі міста, тому ми звернулися до керівництва цього району, аби дізнатись, чи збільшено кількість прибирань на вулицях. Ольга Радиченко, прес-секретарка адміністрації центрального району, у телефонній розмові пояснила, що вся інформація є на офіційній сторінці адміністрації у Фейсбук. А спілкуватися із журналістами Суспільного голова адміністрації Олександр Береза не буде. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Площу Соборну перед реконструкцією перевірять археологи. Про це повідомила заступниця начальника управління екології Департаменту житлово-комунального господарства Тетяна Скибицька. Договір на проведення робіт з реконструкції уклали з одеською фірмою. Зараз там залишились деякі тонкощі. Нам ще треба укласти на авторський дозор на проведення робіт археологів, тому що там треба, щоб археологи перевірили, чи є там якісь, щоб під час земляних робіт ми не наткнулися на якісь черепки або чиїсь там рештки, чи ще щось, якусь будову. Нагадаємо, на реконструкцію площі Соборної з міського бюджету виділяють майже 90 мільйонів гривень. На сьогодні проєкт реконструкції відкритий для правок. Внести їх можуть як представники влади, так і містяни. Роботи планують почати на початку червня, говорить Тетяна Скибицька. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.